Вітаю вас в ефірі «Подільська панорама» у студії Людмила Покась із сурдоперекладом Ольга Рибак. Сьогодні ви побачите. Їх робота завжди залишатися непоміченими. В день воєнної розвідки еліта українських збройних сил, спецпризначенці, привідкрили завісу таємничості. Присяга на вірність українському народу. 282 курсанти поповнили лави єдиної в державі Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Стартували з перемоги. У першому матчі сезону хмельницький «Спортлідер Плюс» переграв Івано-Франківський «Ураган». Присягу на вірність українському народові склали курсанти єдиної в державі Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Бажаючих обрати професію військового саме у цьому вузі цьогоріч стало більше. Серед курсантів не лише вчорашні випускники, але й ті, хто вже нюхав порох війни. Є серед них і дівчата, про тих, кого не лякає війна. Анна Оникієнко. Розлого. На плацу прикордонної академії людно. Підтримати та привітати майбутніх прикордонників прийшли рідні та друзі. Батьки першокурсників переповнені почуттям радості. Вони пишаються вибором своїх дітей. Утім, відчувається й тривога. Їхнім дітям уже в недалекому майбутньому захищати батьківщину. Ми сьогодні прийшли на присягу до нашого сина, до бабича Миколи. Ми пишаємося, що він вчиться в такому елітному закладі, і що в майбутньому буде гарним захисником, надіємося, нашої батьківщини. Звичайно, ми про це думали, що це небезпечна професія, але комусь треба захищати нашу батьківщину. Будь-який чоловік мусить знати військове діло, так що вибір, я думаю, він правильно зробив. Сьогодні є дуже такий день знаменний для нашої родини. Наша дочка сьогодні приймає присягу на вірність України. Так що цей вибір був дуже свідомий, визнаний саме в цей час для дівчинки. Ми спершу, заперечували, але бачимо, що це її. Вона, пробувши вже місяць тут, пройшовши КМБ, курс молодого бійця, вона каже: «Мама, це моє». Цьогоріч присягу склали 282 курсанти. Вони усвідомлюють, що попереду на них чекають складні 4 роки навчання. Втім, з честю та гідністю готові боронити незалежність України усі, навіть дівчата. Вирішили сюди поступати, як мене надихнула зараз в країні ця ситуація. У мене батько, дядько, це були моїми військовими, я з них взяв приклад. Я думаю, що це чесне звання бути прикордонником. Я борюся за свою країну, за свою сім'ю. Серед цьогорічних першокурсників і 187 військовослужбовців, які вже встигли зі зброєю в руках захищати цілісність держави. Один із них – 20-річний Віталій Коваль. З 2013 року він служив у Львівському прикордонному загоні, а згодом вирушив у зону АТО. 5 травня я відбув зону антитерористичної операції в Луганську область, Красноталівка. Проходив там службу 3 місяці, стояли на захисті кордонів. Сюди я вирішив поступити після того, як я приїхав з антитерористичної операції. Я побачив, що треба більше підготовленіших офіцерів. Я обрав цю професію з самого малку, а зараз я ще більш переконався, що я хочу бути прикордонником. Після місяця проходження курсу молодого бійця, годин виснажливих тренувань та хвилювань, майбутні прикордонники урочисто присягнули вірно служити українському народові та обороняти кордони нашої держави. Я, Вармець Лілія Володимирівна, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, берігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. У кожного з цих юних, проте сміливих та відданих курсантів своя мотивація вибору майбутньої професії. Проте об'єднує їх спільна мета – бажання захистити вітчизну.
Ця професія бере свій початок із прадавніх часів. Відколи існують збройні конфлікти, існують лицарі плащу та кинджалу. Йдеться про військову розвідку, і українці не пасуть задніх. До прикладу, козацька розвідка періоду Хмельницького – одна із найефективніших у тогочасній Європі. Принаймні, про це йдеться у наукових дослідженнях. І сьогодні українські розвідники залишаються одними із кращих на території Старого світу. У День воєнної розвідки України спецпризначенці відкрили завісу таємничості та поспілкувалися це із нашою знімальною групою. Їхня робота – завжди залишатись непоміченими, адже вони – еліта українських збройних сил. Вони – війська спеціального призначення. Марату 25 років. З жовтня місяця 2012 року він боєць 8-го окремого полку спеціального призначення. До лав лицарів плащу та кинджалу спочатку потрапив як солдат строкової служби. Далі військова справа стала для хлопця професією. Після того підписав контракт, тому що зрозумів, що це моє, тому що мені подобається ця служба. І навіть зараз там в ході бойових дій ведуться таке, типу, мені все одно подобається ця служба, я думаю продовжати там чуть не до пенсії служити в цьому полку. Як спецпризначенець Марат брав участь у антитерористичній операції. Які саме завдання виконував, не зізнається, адже це військова таємниця. Проте хлопець розповів про найяскравіший спогад з буремного сходу. Ми сіли в самоліт, ми не знали, куди ми їдемо, за чим ми їдемо. І от тільки вже прибувши на місце, я поставив по GPS-у, де ми знаходимося, смотрю, це Донецька область. І одразу там починаються там перестрілки, все таке. Із простої, звичайної житті, там, з тренувань, занять, випали одразу. В інтересне время, в інтересні речі. Під час виконання завдань Марат був поранений. Деталей не розповідає. Все ж професія розвідника зобов'язує замовчувати подробиці військових операцій та їх наслідки. Ранення я отримав при освобожденні 32-го блокпоста. От, коли пытались вивести наші війська оттуда. І в той день я і моїх там три товариша отримали ранення. От. Чим я не скажу, як я не скажу, но от так от. Оно і є, перенес 7 операцій. Тоді, після поранення, допомагали лікуватися хлопцю всією країною. Сьогодні військовий 8-го окремого полку спеціального призначення готовий до нових завдань. Є така робота. Роботу ми вибирали самі. Ніхто нас не доставляв. Тому, звісно, повернемося. І тут нету бажання. Є, хочеш ти, не хочеш, просто є слово «надо». Чи не страшно? Що там може бути страшного? Нині в умовах неоголошеної війни спецпризначенці несуть службу на пекельному сході. Є серед них ті, хто загинув, виконуючи бойові завдання. Ті, хто продовжує боротись за право на життя, як от Олександр Петраківський. Загалом розвідники полку брали участь у багатьох міжнародних навчаннях та миротворчих операціях. Одним з найскладніших випробувань для особового складу стала участь у миротворчій операції в Іраку, до якої залучався підрозділ полку. Дарина Денисенко, Іван Мовчан для інформаційного випуску. 10 ручних гранат та артилерійський снаряд Другої світової війни вилучили сапери у селі Півневагорай Заславського району. Їх знайшов місцевий житель під час сільськогосподарських робіт. Осіння пора – якраз жнива для вибухівки, яку досі зберігає земля. Рятувальники нагадують, при виявленні підозрілого предмету потрібно неухильно дотримуватися правил безпеки. В жодному разі не торкатися його, а місце знахідки обгородити і відразу ж телефонувати до служби порятунку. Хто?
хто винен і що робити далі? Триває слідство у справі активістів-свободівців, котрим інкримінують організацію масових сутичок, що призвели до смертей 31 серпня під стінами Верховної Ради. Нагадаю, внаслідок вибуху було поранено понад сотню нацгвардійців, троє з них померли у лікарні. Керівник Хмельницької обласної організації ВО «Свобода» Олександр Семчишин вважає, що події були вміло спровоковані. Мета – дискредитувати праворадикальну політичну силу перед початком виборчої кампанії у державі. 6-7 вересня адвокати затриманих у справі захисників Конституції відповідно події під Верховною Радою 31 серпня подають апеляцію. Ми чекаємо, що ця апеляція впродовж найближчих днів буде розглядатися і сподіваємось, що все-таки суд буде справедливим. Хоча, бачачи ті суди, які відбувалися в перші дні, коли нашим хлопцям обирали міру запобіжного заходу, я можу сказати, що це були не суди, це були самі справжні судилища. Зараз ми дозбираємо багато доказів їхньої невинуватості. Працюють адвокати, кожен з них має адвоката. Я дуже сподіваюся, що все-таки апеляційний суд не повторить рішення найсправедливішого в кавичках Печерського суду міста Києва, і рішення дійсно будуть справедливі. Знати винних у кривавих подіях, що сталися в кінці літа під парламентом, будемо вже через 2 місяці. Саме стільки часу відводиться правоохоронцям, аби розслідувати справу. Це, швидше за все, був теракт і направлений на те, щоб деморалізувати суспільство, на те, щоб внести розлад в дію тих маніфестантів і, відповідно, з їхній опір правоохоронцям. Як назвати його, це вже, безумовно, швидше за все, справа правоохоронних органів, слідчих органів. Я думаю, що найближчим часом ми будемо мати вже якісь певні результати, оскільки після затримання, як ми знаємо, згідно Кримінально-процесуального кодексу, проходить зовсім мало часу, місяць-два, для того, щоб вже можна було мати результати розслідування цієї справи. Далі у подільській панорамі про таке. У місті над Смотричем відбувся 5-й ювілейний фестиваль «Республіка». Своє чуже житло або що необхідно знати, аби орендувати квартиру в Хмельницькому. Стартували з перемоги. У першому матчі сезону хмельницький «Спортлідер Плюс» переграв івано-франківський «Ураган». 5-відсотковий виборчий бар'єр та мінімум третина жінок у органах влади – це лише деякі нововведення цьогорічних місцевих виборів. 5 вересня офіційно стартувала передвиборча кампанія 2015, яка де-факто стане чи не найкоротшою в історії України. Наші журналісти вирішили з'ясувати, чим саме цьогорічні місцеві вибори відрізнятимуться від попередніх та до чого готуватися виборцям та самим потенційним кандидатам. Подробиці далі у сюжеті. Цьогоріч, згідно з новим законодавством, кандидатів депутати на місцевих виборах висуватимуть лише політичні партії. Політична партія йде у бюлетені зі своєю назвою, і в кожному окрузі ця політична партія виставляє ім'я одного із своїх депутатів. Якщо у Хмельницькому 42 виборчих округи, то якщо якась партія пропонує своїх кандидатів у депутати, в кожному з округів вона виставляє у виборчий бюлетень прізвище одного із тих, кого вона пропонує. Для того, щоб кандидати від тієї чи іншої партії прийшли на депутата обласної чи міської там ради чи районної, потрібно, щоб сама партія набрала 5% голосів від усіх. В іншому випадку, якщо кандидат набирає навіть 100% голосів на своєму окрузі, а партія не пройшла, не набрала цих голосів, виходить, що він не проходить. Що стосується голів селищних та сільських рад, то в населених пунктах, де кількість жителів менша за 90 тисяч, місцевого очільника обиратимуть за мажоритарною системою відносної більшості, коли достатньо просто набрати більше голосів, аніж конкуренти. Натомість в містах претендентам на посаду мера доведеться готуватись до двотурових виборів. Якщо кандидати в першому турі не набирають переважну більшість голосів, тобто 50 відсотків плюс один голос, в такому випадку вони йдуть на другий тур.
Окрім підняття прохідного бар'єру з 3% до 5%, українські законотворці вирішили перейняти досвід європейських країн та запровадили ще одну новацію – гендерну квоту, згідно з якою не менше 30% кандидатів від політичної партії повинні бути жіночої статі. А ще відтепер виборці матимуть змогу відкликати депутатів від свого округу. Для цього потрібно буде створити ініціативну групу та зібрати певну кількість підписів. Щоправда, і тут законотворці залишили останнє слово за політичною силою, поза як лише партія в кінцевому рахунку визначатиме, відкликати свого кандидата чи ні. Остаточне рішення про відкликання цього депутата, чи цього політика, все-таки покладається на політичну партію. І так, якщо політична партія абсолютно цього не захоче, вона має такий за собою останній крок. Мені здається, не є позитивом також. Надія Куриляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Центральна виборча комісія затвердила кількість виборчих округів. У Хмельницькій області їх буде 84. Найбільшу кількість із цього числа, 16 територіальних виборчих округів, сформують в обласному центрі. Волочиський район із новим очільником. Головою Волочиської райдержадміністрації став Володимир Сергійчук. Дотепер він очолював сільськогосподарський виробничий кооператив «Полянський» у селі Поляни Волочиського району, має вищу освіту. Володимир Сергійчук є депутатом районної ради від Народної партії, якого пов'язують із нардепом Сергієм Лабазюком. Зняти квартиру у Хмельницькому стало дорожче. Проте охочих орендувати житло на тривалий термін не меншає, кажуть ріалтори. До стандартних квартиронаймачів, студентів та молодих сімей в останній рік додалися ще й переселенці. Тому вартість оренди у Хмельницькому скочила вверх. Дався в знаки і валютний стрибок. Ціна винайманого житла нині коливається залежно від його стану, укомплектування та району. Навчальний рік розпочався, тому кожен четвертий квартиронаймач, студент Юрій, квартиру підшукував не один тиждень. Хотілося б знайти квартиру в оренду. Тобто я є не місцевим, я являюся жителем міста Ізяслав. Не всі студенти просто мають кошти оплатити таким чином. Квартиру намагався знайти так, як і в газетах, так і в інтернеті, але це є проблемою, тому що ціни коливаються, вони є різноманітними і дуже важко зорієнтуватися. Спеціалісти з нерухомості зазначають, оренда квартир у Хмельницькому подорожчала порівняно з минулим роком на сотні гривень. У цьому відіграла роль, зокрема, і перевага попиту над пропозиціями. Період часу за останній рік, в зв'язку з тим, що багато приїхало до нас переселенців з Луганська, Донецька, з Одеси, то квартири стали на гривень 500, майже до 1000 дорожче. Тому винайняти пристойне житло за колишніми цінами, скажімо, за 1500, навряд чи вдасться, кажуть агенти. Найдорожча оренда квартир, звісно, у новобудовах. Однокімнатні на Озерній новобудові – 2-2,5, в середньому десь 2300, 2500, 3, набережний квартал – 3,5, 4,5 тисячі. Є ціни різні, є ціни і за 5, за 6, за 7, за 8. Це основний центр. Ну і новобудови також. Кому ж квартири елітного класу далеко не по кишені і хороший євроремонт не потрібен, той може підібрати житло і подешевше. Вартість його залежить і від місця розташування будинку, і від наявності меблів та техніки. Можна на Ракову зняти, можна квартиру за півтора з меблями і з технікою. Дійсно такий, це на дальньому Ракову. Центр, виставка дорожче, інститутська, львовське. В основному зараз на даний час дуже багато хрущовок, чишка, панельні будинки. Це так, квартири 2-2,5 тисячі. Утім, не варто забувати про комунальні послуги, які теж додаються до вартості оренди квартири. А це ще плюс дорогоцінні на сьогодні сотні гривень. Нині винаймати житло у Хмельницькому не дорожче, ніж у Тернополі, Рівному та Луцьку, але дешевше, ніж у Львові та Вінниці. У місті над Смотричем відбувся 5-й ювілейний фестиваль сучасного вуличного мистецтва «Республіка». У свій день народження на республіканців чекали нові локації, понад 6 десятків гуртів та цікаві акції. Одна з них – «Здай телевізор, отримай квиток». Її мета – розвиватися культурно, слухати музику, більше спілкуватися і не ставати заручниками зомбоящиків, зазначили організатори фестивалю. Тож, попри сильний дощ, цьогорічна «Республіка» зібрала декілька тисяч людей. Як відбувався фестиваль, пропоную переглянути далі.
стартували з перемоги. У першому матчі сезону 2015-2016 Хмельницький «Спортлідер Плюс» переграв Івано-Франківський «Ураган». Виїзна зустріч закінчилася із рахунком 6-3. Про футзальні баталії у наступному огляді. Матч між Івано-Франківським «Ураганом» і Хмельницьким «Спортлідером Плюс» закривав програму першого туру чемпіонату України з футзалу серед команд екстраліги сезону 2015-2016. Загалом івано-франківці і хмельничани вже зустрічалися на майданчику 15 разів. Кожне з протистоянь закінчувалося по-різному. 7 перемог на рахунку «Урагану», 4 в заліку лідерів і 4 нічиї. Спрогнозувати, яка з команд виграє цього разу, було непросто. Гру суперники розпочали обережно, наче придивлялися один до одного. Таким було перше враження, яке всупереч стереотипам виявилося оманливим. «Ураган» одразу хотів заволодіти ігровою ініціативою та швидко атакував суперника. Всупереч наступальним діям лідери встояли і навзаєм створили небезпечний момент у матчі. Та івано-франківці першими поцілили м'ячем у ворота суперника. Гол зафіксували на 13-й хвилині. У свою чергу лідери з відповіддю не забарилися і невдовзі зрівняли рахунок. Із нічиєю гравці пішли на перерву. У наступні 20 хвилин ситуація змінилася. Спочатку гол забили лідери, а далі футзалісти з «Урагану». Як у другій частині матчу повели, так і продовжили. «Спортлідер Плюс» повністю взяв гольові моменти на себе і з рахунком 6-3 здобув перемогу. На цьому подільська панорама завершується. На все добре.